вітаю! Ви дивитеся новини громад. Далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Старосинявській ОТГ дбають про справність водопровідних мереж. Для безперебійного водопостачання там встановили спеціальне обладнання для регулювання тиску рідини. А вже із травня комунальники продовжать індивідуальні підключення до мереж водогонів. В ОТГ порахували економічне обґрунтування вартості послуг на водопостачання та водовідведення. Поки ціну підвищувати не будуть. Полонський район АЦ, Полонська та Понінківська ОТГ – один з кращих у підписанні декларацій з медиками. Так на сьогодні понад 80% населення двох громад вже уклали договори з сімейними лікарями. Останні, до слова, практично усі набрали максимальну кількість пацієнтів. До того ж, тамтешні медики вже відчули позитивні зміни реформи. Необхідно певний такий матеріальний рівень, який в нас значно покращився. Оце я хочу, що ми відчули в плані реформи іменно первинної ланки. Ми можемо дозволити собі якесь краще обладнання. У нас з'явилися якісь певні такі ліки, які ми можемо пацієнтам, от, наприклад, доступні ліки давати. У нас ми вже маємо обладнання, з яким можемо працювати. У Вітовецькій ОТГ будують амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Стартували роботи у листопаді 2018 року. На об'єкті вже завершили заливку фундаменту. На часі – зведення стін. Амбулаторію планують побудувати до кінця цього року. Вона буде оснащена необхідним діагностичним обладнанням та забезпечена службовим авто. На будівництво із державного бюджету спрямували майже 7 мільйонів гривень. Ще 10% співфінансування надасть місцевий бюджет. Школи та садочки Славути закрили на карантин. Епідемпоріг у місті перевищений на 43,5%. За останній тиждень кількість хворих на грип та ГРВІ серед школярів міста зросла у 2,5 рази. Всього у Славуті захворіло майже 300 людей. Тому на позачерговому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення ввести обмежувальні заходи. Є пропозиція тимчасово призупинити освітній процес 28 січня до стабілізації епідемічної ситуації. Попередньо ми розраховуємо максимум це на 2 неділі. У Кам'янці готуються до великого святкування 100-річчя доби УНР. Квітка на камені протягом 4 місяців у 1919 році була тимчасовою столицею Української Народної Республіки. Тому за ініціативи місцевого товариства «Просвіта» у місті запланували ряд заходів. Серед основних – спорудження меморіального комплексу, зйомки тематичного фільму, випуск поштової марки та пам'ятної монети. Товариство з нагоди святкування вже розробило логотип та сувенірну продукцію. 100 років Кам'янець був тимчасовою столицею України, а сьогодні Кам'янець вже знаходиться в статусі молодіжної столиці України. І от саме ця тема століття Української революції дуже зіграла таку вагому роль в перемозі, яку наші здобули кам'янчани в Києві. Без фотошопу та постановок. У Старокостянтинівському будинку офіцерів відкрили фотовиставку «Обличчя захисників з передової». Фотовиставка мобільна у будинку офіцерів, вона триватиме близько 2 тижнів, а далі подорожуватиме школами міста та району. Під час виставки у освітніх закладах будуть організовані зустрічі з безпосередніми учасниками бойових дій. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра. Зараз повертаємося до інформаційного випуску.